Сьогодні, 6 січня, християни Східного обряду відзначають Святий вечір перед Різдвом Христовим. У цей час існує багато різних традицій, а самі закарпатці щиро вітають з прийдешніми святами один одного. Традиційно Різдво українці святкують у родинному колі. Цього дня очікують одну з найбільших та найважливіших подій у релігійному світі – народження Ісуса Христа. Різдво святкуємо в колі всієї родини. 12 страв, як завжди, на столі повинно бути. Колядки співаємо, ну, так як усі. Святий вечір, 12 пісних страв, потім колядуємо і на другий день до батьків. Лунають сьогодні найщиріші привітання з прийдешніми святами. В першу чергу здоров'я, щастя, успіху у всіх починаннях і всього-всього самого найкращого. Хотіла побажати, щоб кожні люди більше краще розуміли традиції Різдва і святкували, бо не всі цього усвідомлюють. Щоб у них в сім'ї все було добре, це саме важливе, і здоров'я. Щастя, здоров'я, всього самого кращого. Всього самого найліпшого, здоров'я, саме головне – здоров'я. Щастя, здоров'я і удачі в житті, святкувати з рідними.